Цей випуск був знятий за день до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Усі дати та події збережені і актуальні станом на 24 лютого 2022 року. Народження дитини для більшості людей – це абсолютне щастя. Для когось довгоочікуване, для когось несподіване. Та зазвичай із пологового будинку виходять з найдорожчим, що може мати та створити людина. Втім, іноді материнство може обернутися нерозумінням, безвихіддю та трагедією. Мене звати Тетяна Герасименко. Це проект «Вихід є». І в цьому випуску ми розкажемо про вікна життя. Маленький Ваня заспокоюється, тільки но його беруть на руки. Він звик до маминого тепла. Ой, такий тепленький, хороший, скажи. Я покушав. Да, мені підгодили, і я скоро вже буду спати. Ваня народився 15 січня 2022-го. Йому всього місяць. Годувала його о 20:30, малюк не зареєстрований. Це слова із записки, з якої немовля залишили у вікні життя. Ймовірно, їх написала мати. І саме тоді вона востаннє тримала на руках свою дитину. Маленького Ваню залишили у цьому вікні життя у 5-му пологовому будинку. Це перший подібний випадок тут. Немовля принесли вночі, і з ним були особисті речі та записка. Щойно бокс зачинився, у пологовому спрацювала сирена. Медики зреагували та кинулися оглядати малюка. Вот это то самое окно жизни. С той стороны точно такая же дверь. Ванечку вечером вот так вот оставили. Оставили также записочку, когда его кормили, когда он родился. Ну, естественно, наш персонал его принял. Немовля одразу оглянули лікарі. Дитина цілком здорова, без ознак насилля. Скоріше за все, вона народилася у пологовому будинку. Малюка нагодували, а після про подію повідомили у соціальну службу. Это очень важно, потому что на сегодняшний день говорить о том, что ребенок может быть социально защищен и обеспечен какими-то гарантиями, конечно же, если его вовремя доставят в медицинское учреждение. И если необходимо, окажут какую-то помощь. Це перший подібний випадок тут. До того, в цьому пологовому будинку вікні життя дітей не залишали за всі 5 років після його відкриття. У мами, яка вирішила відмовитися від своєї дитини, є лише кілька секунд, аби передумати. Потім лунає гучна сирена. Все для того, аби немовля якнайшвидше потрапило до рук лікарів. До речі, тутешні медики не звинувачують маму Вані, а навпаки, вдячні, що вона зберегла йому життя. Каждый человек имеет свои особенные там, возможности, проблемы. И мы не можем осуждать, даже если где-то женщина, допустим, рожает и подбрасывает. Естественно, можно сказать одно, что лучше пусть они его принесут в медицинское учреждение, чем сделают какое-то криминальное, скажем так, преступление. Или если вовремя там не было сделан аборт или еще что-то было, какие-то проблемы. Муж ушел. Вы же прекрасно понимаете, что в каких-то моментах жизненных может быть очень много, которые женщину толкнут на это. Но... Наразі маленький Ваня почувається добре і знаходиться у будинку дитини. Тут про нього дбають та переживають як за свого. Сейчас малыш чувствует себя прекрасно. Он практически как здоровый ребенок, набирает вес по 70, 80, по 100 грамм в сутки. Кушает и спит. Он чистенький, он ухоженный, он в тепле, он в чистоте, он ручной. Это, конечно, плохо, когда дети в домах ребенка привязываются к рукам, потому что потом сложно за ними ухаживать. Життю та здоров'ю Вані нічого не загрожує. Те, що його залишили у бейбі-боксі – велика вдача, кажуть у будинку дитини. Адже історій з трагічним кінцем, на жаль, вистачає. А слава Богу, що ребенок попав в окно житті, а не був виброшен в альфатор, або в мусорний бак, або, не дай Бог, просто не виброшен где-то у дороги в каком-то кульке и не был найден бы труп младенца. К сожалению, такие случаи имеют место быть.
Це вже другий подібний випадок за кілька місяців, кажуть у будинку дитини. В листопаді у вікні життя залишили маленьку Віку. Пізніше її мама з'явилася, але зовсім не для того, щоб забрати донечку додому. Жінка злякалася відповідальності, і коли пересвідчилася, що ніякого покарання за це не передбачено, зникла безвісти. До того ж, своєю неочікуваною появою лише нашкодила дитині, бо вже за місяць дівчинку могли вдочерити. Сейчас, когда уже мама есть, есть ее паспортные данные, то спустя полгода маме предоставляется возможность забрать ребенка. Если этого не случится, то через полгода мы инициируем судебное разбирательство относительно лишения ее родительских прав. И тем самым усложняется жизнь малышки. Наразі в одеському будинку дитини номер один близько сотні вихованців. Половина з них – діти з інвалідністю, зокрема з патологіями центральної нервової системи або ВІЛ-інфіковані. Всі інші можуть бути усиновлені, та статистика невтішна. Як правило, шанс знайти нову родину мають лише 20% дітей. Серед вихованців будинку дитини відсоток дітей-підкидьків невеликий. А тих, кого залишають цивілізовано у бейбі-боксах, ще менше. Минулого року таких немовлят було всього троє. Ну, останні 2-3 роки знову з'явилась категорія дітей підкидиші. Коли їх приносять просто в сумках під дверь і говорять, або ви забираєте, або ми вибрасуємо. Мало мам або жінок, которые приносят детей, визуализируются или какие-то паспортные данные оставляют. Если подкидыш, то он, к сожалению, остается с подкидышем. Есть, конечно, небольшой процент, когда возвращаются родственники или мамы. В лікарнях и на рынках, біля райадміністрації магазинів, де тільки не лишають новонароджених дітей, які стали непотрібні батькам. Як правило, немовлят підкидають у людяні місця – та у темний час, аби уникнути осуду та відповідальності. Їх ще називають, цих діток називають риночні діти. Це жінки, які приїхали з периферії, працюють на ринках, на 7-му кілометрі теж працюють. І забеременіла, а працювати треба, а дивитися за дитином негде. Це жінки з низькою соціальною відповідальністю. Що змушує цих жінок відмовлятися від дітей, важко сказати. Для когось це робота або навчання, відсутність грошей або асоціальний спосіб життя. Виправдань багато, та головне, аби мати, яка вирішила відмовитися від своєї дитини, мала можливість зробити це з найменшими втратами для самого малюка, щоб він залишився живим і неушкодженим. Для цього в Україні відкривають вікна життя при родильних будинках. У них можна анонімно та безпечно залишити новонародженого, але перед цим ще раз добре подумати. Перше вікно життя з'явилося в Одесі 10 років тому, в 2012-му. Його відкрили за бюджетні кошти. Втім, бокс був не пристосований для немовлят, та його не можна було назвати безпечним. Невдовзі за справу взялися волонтери, завдяки їм наразі вікна життя є в кожному пологовому будинку Одеси. І тепер волонтери хочуть продовжувати свою справу. Благодійники сподіваються, що ситуація в Одесі колись стане такою, як в деяких європейських містах, де бейбі-бокси стали закривати через неактуальність. Та до цього нам ще далеко, адже ситуація в українських регіонах залишається критичною. Особливо в селах. Мы во всех роддомах оборудовали нормальные, правильные окна, боксы с правильной сигнализацией и так далее. И в том числе переоборудовали и тот тоже окно как бы на черемушках. Что-то мы сделали особенное? Нет. То есть мы сделали просто то, что нужно было сделать. Мы просто хотим доделать еще в области. Вот это та проблема, которая, ну, гложет, потому что ведь это же надо. А мы свой гештальт не закрыли. Ситуація в провінції дійсно набагато гірша, ніж у великих містах. Там рівень смертності серед новонароджених залишається критичним. Тому вікна життя в райцентрах життєво необхідні. На Одещині облаштований лише один бейбі-бокс за межами самої Одеси – у роздільній.
Там його відкрили у 2019-му. Річ у тім, що вікна життя облаштовують благодійники, але їм потрібна згода місцевої влади. А обласним чиновникам, здається, не до того. Тому статистика невтішна. И статистика захоронения детей в выгребных ямах в области, и в огородах, и так далее, она присутствует. Не мы ее придумали, есть полицейская статистика как таковая. И все мы прекрасно понимаем, что обнаружить такого ребенка можно 1 к 100, наверное. Если умножить это, то мы просто в ужасающие цифры превращаемся. Но по какой-то странной причине чиновники уже много раз нам говорили «да-да-да», выходишь из кабинета, и на очередной год связь с ними прерывается. В какой-то момент тогда мы сыграем в игру, в которой мы уже играли с одними чиновниками. То есть мы скажем, еще раз скажем, давайте попробуем. А если нет, перед обладминистрацией очень много места. Тим часом у будинку дитини сподіваються, що мама маленького Вані передумає і знайдеться. Та в неї є на це лише місяць. Після немовля стане в чергу на усиновлення. Може бути, мама передумає і приїде за мною, і забере мене, і буду я рости в сім'ї. Да, мене будуть любити, кормити, ухаживати, гуляти. Маленький котик. Вікна життя – це шанс врятувати новонароджену дитину. Події, при яких на світ з'явились такі немовлята, назавжди залишаться загадкою. Втім, обставини бувають дійсно різними. Матерів, що залишили своїх дітей, можна не розуміти. Але в жодному разі не треба засуджувати. Адже ніхто не знає, що пережили ці жінки і чому наважились відмовитись від малюка. Можливо, матір таким чином рятує свою дитину, а можливо, просто позбавляється її. Задача чиновників – дати шанс врятувати життя таким дітям. У глибинці його зараз немає. Сподіваємося, що цей випуск зрушить з місця проблему нестачі бейбі-боксів на Одещині. Пам'ятайте, вихід завжди є. З вами була Тетяна Герасименко. Побачимось на першому міському. Yeah.